И это никакая не компанейщина. Я хочу, чтобы все ясно это понимали. Документы, которые приняты, это не более чем сигнал немножко по-другому посмотреть на ситуацию и положить на стол в украинской державе 100 миллиардов гривен. Как их потратить, мы с вами решаем эту проблему каждый день. И прошу рассчитывать на то, что обратного шага не будет. Мы очень четко будем взаимодействовать здесь и со службами таможенного контроля, и со службой безопасности Украины. И надеюсь на четкое руководство процессуальными прокурорами. Но вместе с тем каждый отвечает за свои действия. Очень жестко и четко будем это контролировать. Дякую. Дякую, товарищ. Будь ласка, Юрий Витальевич Луценко, генеральный прокурор Украины. Скажите, будь ласка, скільки так званих євроблях ви пропустили за останніх два роки? І які сканери вам потрібні для того, щоб цього не допускати? Доброго дня, шановні присутні. На даний період часу в мене немає інформації стосовно кількості автомобілів на євробляхах, що перетнули митний кордон протягом двох років. Я вам доповідаю, що в Україну заїхало щонайменше 300 тисяч і більша половина з західних областей. Тому через вас пройшли десятки тисяч цих автомобілів, які зараз, не сплативши жодних митних платежів, ускладнили, так м'яко кажу, ситуацію на дорогах України. І в даному випадку повнота відповідальності лежить саме на вас, як і на всіх ваших колегах по Західній Україні, в першу чергу. Я не знаю, чи ви дійсно не знаєте цифру кількості автомобілів, але цифру, скільки коштує пропустити такий автомобіль, ви точно знаєте. Тому прошу бути готовим до розмови з прокурором. Всього приводу. Я мав би за... Якщо можна, Володимир Борисовичу, якщо можна, і на превеликий жаль для мене, навіть після тієї ситуації, яка є пов'язана з євробляхами, автомобілі як їхали, так і їдуть. Як розмитнювалися за копійки, так і розмитнюються. І ми тільки нарощуємо протестні можливості, які потім направляють в тому числі... Ви знаєте, Олег Михайлович, що є в закон в парламенті, я думаю, що він буде урегульований. В парламенті є декілька законів, багато дуже дискусій, і дасть Бог, я думаю, що можливо вдасться консолідувати зусилля парламентарів для того, щоб цю проблему вирішити на законодавчому рівні. Я для продовження жанру мав би запитати прокурора області Львівської, а скільки кримінальних справ він порушив проти керівника митниці і митників взагалі? Ну, я думаю, я не буду цього робити, я думаю, що ви потім самі повідомите. Садіть їх в в'язницю, цих митників, інших правоохоронців, прокурорів, працівників СБУ, прикордонників. Порушуйте справи, розслідуйте, садіть їх. Я вважаю, що це правильно. Але митнику хочу сказати, будемо перевіряти ретельно, будуть не тільки будете говорити з прокурором, по-перше, будете звільнені, а потім будете говорити з прокурором чи з представником Національного антикорупційного бюро. Ви мені всі набридли, тому що ви маєте все робити для того, щоб робити країну багатшою, а не виконувати функції, щоб в країну щось заїжджало. Ви заробляєте там, я не знаю, тисячі чи десятки тисяч, чи мільйони, а країна втрачає мільярди. І треба вам зробити, напевно, поїздку всіх зібрати разом з прокурорами, СБУшниками і зі всіма. І завести туди, на передову, щоб ви подивились бойовим хлопцям в очі. А не виконувати функції, щоб в країну щось заїжджало. А не виконувати функції, щоб в країну щось заїжджало. А не виконувати функції, щоб в країну щось заїжджало. А не виконувати функції, щоб в країну щось заїжджало.